вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні темою нашої розмови стане розвиток дитячої кардіохірургії на теренах рідного Закарпаття. Детальніше про це нам розповість торакальний та серцево-судинний хірург, кандидат медичних наук, доцент Богдан Серденко. Добрий день, дякуємо, що прийняли наше запрошення. Отже, розкажіть, будь ласка, як наразі розвивається дитяча хірургія на Закарпатті та чи є в нас технічне забезпечення для розвитку цієї галузі? Власне, ми почали в нашу кардіохірургічну програму в обласній дитячій лікарні Закарпаття, яка знаходиться в місті Мукачево. Зараз ми вже маємо дві проведені кардіохірургічні операції, які не вимагали використання штучного кровообігу, тому що поки що ми ще не маємо технічної можливості використовувати штучний кровообіг, але ми очікуємо апаратуру і розраховуємо на початок операції вже з власним використанням апарату штучного кровообігу. А чи є наразі гостра проблема у проведенні кардіохірургічних операцій серед українців? Взагалі, серцево-судинні захворювання займають одне з перших місць взагалі в структурі захворюваності не тільки в Україні, а й в світі. Якщо говорити про вроджені вади серця, то така область, як Закарпаття, потребує приблизно 100 операцій на рік. Тобто є приблизно 100 пацієнтів з вродженими вадами серця, яких потрібно оперувати з нашої області. Тобто, наша область не єдина в Україні, тобто областей багато, і пацієнтів насправді багато. Так як раніше всі центри серцево-судинної хірургії були сконцентровані в столиці, то пацієнти зазвичай транспортувалися або там приїжджали в столичні центри і там оперувалися. Зараз у зв'язку з ситуацією, яка є в країні, це складніше зробити з різних причин, і пацієнти шукають допомоги десь на місці. Тому це актуальне питання, актуальна проблема для нашої області. Які операції ви разом з колегами вже провели, та чи залишилися задоволені результатом? Так, тобто дві операції, які ми проводили, це була корекція відкритої артеріальної протоки. Це, скажімо так, серед всіх кардіохірургічних втручань відносно нескладна кардіохірургічна операція. Але зазвичай це та операція, з якої всі починають. Вона не вимагає штучного кровообігу, вона може бути забезпечена в наших теперішніх технічних умовах. А які безпосередньо проблеми ви зустріли, коли почали відтворювати вже хірургічні операції на вадах серця? В нашій області, проводяться, є в Ужгороді є кардіологічний диспансер, який проводить операції всякі різні з використанням штучного кровообігу, але вони в основному займаються набутими вадами серця, які більш властиві дорослому населенню. Там також проводяться операції і дітям проводилися. Я знаю, що Василь Васильович Лазаришинець, наш земляк, ректор інституту імені Амосова, він приїжджав і оперував тут дітей успішно і прекрасно. Але повністю ця ніша не закрита. Тобто всі бажаючі не можуть бути прооперовані, тому ми починаємо це робити в обласній дитячій лікарні. Власне, обласна дитяча лікарня, як багатопрофільна лікарня, може забезпечити не тільки питання, які пов'язані саме з кардіохірургією, а й всі супутні питання, тобто супутні патології, які є у дітей і повинні бути контрольовані, скажімо так, під час процесу кардіохірургічного. Технічно, знову ж таки, лікарня не повністю ще готова, звичайно, тому що потрібна велика кількість апаратури. Кардіохірургія – дуже технічно залежна спеціальність, дуже залежить від сучасних технологій, саме тому вона так історично розвивалася одною із останніх хірургій, тому що рівень технічного прогресу не дозволяв робити це раніше. На даний момент вже є апаратура, вже є технології, єдине, що нам потрібно їх впровадити
і працювати з ними. Чи є в нас достатня кількість фахівців для проведення таких операцій? Чи мають вони стимул отримувати знання? Адже кардіохірургія – це дуже складний напрям. Так. Зараз у нас вже сформована команда, яка складається з, власне, хірурга, з кардіолога, з анестезіолога і перфузіолога. Тобто це такі ключові елементи системи надання послуг. Тобто ми нещодавно, наша кардіохірургічна бригада була в Києві в Інституті серця на стажуванні, де ми разом з нашими столичними колегами набували нових знань і тренували наші вже набуті знання, наші навички для того, щоб не втрачати їх і розвиватися. Які вади серця ви найчастіше зустрічаєте на практиці, та чи є такі, які можна попередити? Попередити вроджені вади можна, але це більше питання до способу життя батьків, скажімо так, частково. Вроджені вади взагалі мають багато причин, і вказати точно якусь одну причину дуже складно. Тому чому вони розвиваються, це досить складне питання. Попередження не таке актуальне для цього виду захворювань. Але вчасна діагностика насправді дуже важлива, щоб розпізнати ваду якомога швидше. І, відповідно, в залежності від виду вади, прийняти необхідні міри. Тобто є вади, які протікають благоприємно, і по пацієнту не видно, що дитина хвора, наприклад, взагалі. А коли вже розвиваються якісь клінічні ознаки, тоді вже часто буває пізно навіть щось робити. І з хірургічної точки зору вже важко чимось допомогти. Тому рання діагностика – це дуже важливо є. Є вади складні, які проявляються зразу, і тоді ми, лікарі всі, і навіть не лікарі, і родичі бачать, що з дитиною щось не так, і вони реагують швидше. Але це складні вади, і дуже часто їх не можна там повністю вилікувати, наприклад, а можна лише полегшити стан дитини, покращити трохи її життя. Тому це. А чи всі вади потребують операцій? Складне питання. Знову ж таки, зазвичай майже всі вади потребують операції. Але питання, коли оперувати і в який спосіб. Тому що, насправді, коли ми говоримо про операцію, ми уявляємо собі, скажімо, як в кіно, розріз великий, щось всередині, якісь дії лікарів і так далі. Тобто зараз розвиток технологій дозволяє робити операції з маленьких розрізів, з маленьких доступів, ендоскопічно, ендоваскулярно, коли спеціальними пристроями заходиться там всередину серця, через судину, через маленький прокол і так далі. Тому це не завжди така якась велика-велика процедура. Але технічно вони завжди всі складні. Як зазвичай батьки реагують, коли дізнаються, що у їхньої дитини якась вада серця, та одразу приймають рішення про операцію? Варто взагалі боятися цього? Сприймають по-різному, але, звичайно, це стрес для батьків, для дітей, коли вони вже в більш старшому віці, і вони розуміють, що щось не так. Чому? Тому що в нас прийнято вважати, що вада серця – це невиліковано і дуже страшно. Насправді вади є різні. Є вади, які можна вилікувати повністю, бути здоровим, і навіть можна займатися професійним спортом після корекції вади. Є більш складні вади, які після корекції, наприклад, дозволяють повноцінно жити, займатися, знову ж таки, фізичною активністю. Не професійною, звичайно, але для стандартного життя абсолютно на гарному рівні. Тому діагноз вродженої вади – це не вирок. Так? Тобто є різні вади.
сприймається, ну, складно пацієнтами, але для цього ми повинні їм пояснювати, і ми це робимо. Ми пояснюємо, що це є за вада, які перспективи, як вона лікується, які прогнози в подальшому для життя і розвитку дитини, відповідно. І коли люди чують цю інформацію, вони починають розуміти, про що йде мова, і, відповідно, вже тоді їм трошки легше побачити своє, якби, майбутнє в подальшому. Ну, і рішення, знову ж таки, про операцію, про згоду або не згоду на операцію повинні дати батьки. І, ну, це вже залежить, знову ж таки, від них. Хтось сумнівається довго, хтось, навпаки, хоче прооперуватися якомога швидше, щоб, ну, скажімо так, закрити цю проблему і не думати про це більше. Це вже, якби, особисті такі якісь особливості батьків. От, є різні пацієнти. А якщо, до прикладу, у когось із батьків є вада серця, вона може генетично передатися дитині, чи варто якось дитину попередньо обстежувати, аби саме не прогавити той момент? Власне, таке буває дуже часто. Так звані, ну, умовно, сімейні форми. Тобто у мене, наприклад, в моїй практиці був такий випадок. Була сім'я, п'ятеро дітей. Із них двоє мали ваду серця, яку я оперував, і також мама і тітка теж мали таку саму ваду серця. Тому таке буває. Але, ну, чітко доведеної науково такої факту, що от якщо у батьків у когось є вада серця, то в дитини обов'язково буде вада серця, такого немає насправді. От це, ну, ймовірність вища, звичайно, але це не обов'язково. Тому... А якою наразі є ситуація із здоров'ям українців на Закарпатті? Як ви вважаєте, що необхідно робити для того, аби вона покращилася? Ну, ситуація з здоров'ям, як кажуть, ніколи не може бути ідеальною. Завжди здоров'я не вистачає. Але насправді дуже важливе місце займає профілактика, звичайно, тобто корекція способу життя, особливо в серцево-судинних захворюваннях. Це стосується не тільки вроджених вад, це стосується і набутих вад. Для дорослих це дуже важливо, насправді. Корекція способу життя і вчасне регулярне обстеження. А як можна скоригувати свій спосіб життя? Можливо, на що варто звернути увагу? Ну, як там, всі знають, що палити шкідливо, але продовжують це робити. Чи, знову ж таки, дієта, закарпатська їжа дуже смачна, але не завжди корисна, насправді. Дуже жирна і дуже гостра, вона впливає, зокрема, на судини серця. Всі знають, як там, всі чули про ішемічну хворобу серця у дорослих, так? Але дорослих це не зупиняє від смачної їжі і якихось там цей звичок, знову ж таки, паління, алкоголь, це все впливає, насправді. Дякуємо вам за таку цікаву розмову. Дякуємо, що прийняли наше запрошення. Будь ласка, я завжди радий. На цьому у мене все. Залишайтесь з телеканалом М-Студіо. На все добре.